це вже третій мурал, який у нас на будівлях КПІ. Французьке посольство запросило художника Нелю. Цей стиль називається урбаністичне мистецтво або мистецтво вуличного муралу. Це мистецтво покликане дещо розбавити урбаністичне середовище такими вкрапленнями кольору, гуманістичними ідеями наповнити простір міський. І зверніть увагу, він оцей простір, він трішки сплавлює, так би мовити, з небом. Він руйнує оцю сувору таку квадратну, прямокутну архітектуру адміністративних споруд, що дуже вдале рішення. Прямокутний фасад, всі прямокутні форми, які тут представлені, в принципі, в архітектурі, зараз дуже влучно поєдналися з геометризованими формами композиції. Тому в такій сухій урбаністиці оці м'які речі, вони дуже непогано вписуються. Як формально, так і по пропорціям, по моделю, по кольору. А уявіть, що коли будуть дерева зелені, воно дасть глибину, буде таким сприйматися живописним тлом. Як на мене, це дуже вдалий варіант оформлення. Виконана величезна робота, висаджені, як бачите, тут дерева, здійснено буде озеленення. І я впевнений, що буквально десь через місяць все зазеленіє і буде зовсім інший вигляд, як цієї території, так і цього муралу.